Як наголошують фахівці, вживаючи продукти місцевого виробництва в організмі людей, як дорослих, так і дітей, накопичуються радіонукліди. Збільшення дози внутрішнього опромінення негативно впливає на стан здоров'я населення. Тому і проводяться радіометричні дослідження, аби оцінити ситуацію та виміряти вміст цезію в організмі людей, які проживають на забруднених територіях. Нас запросили для дозиметричної паспортизації населених пунктів. Ми проводимо у вас в районі дозиметричну паспортизацію обстеження людей. І сьогодні ми проводимо в місті Коростені. Для того, щоб визначити, яке накопичення цезію 137 в організмі людини є. Допустима норма для діток 3700, а для дорослих – бекерелів, а для дорослих – 14800. І от сьогодні ми працюємо з 9-ї, спів 9-ї, працюємо у Коростенській школі номер 5. Дані показали нам, що дітки мають накопичення в допустимих рівнях. 300, 400, найбільше 700 поки що бекерель. Так що дітки не мають такого, як вам сказати, не буде вреду дітям для організму. Сарненська пересувна дослідна станція Академії наук України по обстеженню населення на визначення радіоцезію в організмі людини пересувним лічильником випромінювання працює на забруднених територіях вже дуже давно. За словами спеціалістів, потрапляючи з продуктами харчування в організм людини, цезій, подібно калію, всмоктується 100%. Тому час від часу слід перевіряти свій організм. Де накопичується цезій і якщо він перевищує норму, що потрібно робити у такому випадку людині? Треба перш за все, якщо на перевищенні йде цезію, то треба знати причину. Яка причина? Зазвичай це молоко дає найбільше, продукти лісу. Ну, у вас такого лісу немає, то я знаю, таки людина, де з продуктами такими, де накопичення найбільше, гриби, ягоди накопичують найбільше. Щоб робити, що цезій це в одній групі є з калієм. Якщо в організмі менше калію, то він тягне цезій, тому що треба знати в організмі, провірити організм і знати, що робиться в організмі людини, тому що виводення треба знати причину. Щоб зменшити дозу цезію в організмі, фахівці радять вживати овочі та фрукти з найбільшим вмістом калію. Слід обмежити споживання плодів лісу, ягід та грибів. При необхідності слід звертатись за порадами до лікаря.